Мінус 3 з 10. Черкащани можуть залишитися без кількох державних свят. Чорними в календарі можуть стати колись червоні 8 березня, 1 та 9 травня. Про це повідомляє ТСН з посиланням на апостроф. Відповідний законопроект напередодні підготував Український інститут національної пам'яті. Так науковці хочуть впорядкувати календар держсвят, бо ж той, зазначають, суттєво поповнився новими українськими визначними датами, натомість поруч у списку так і лишилися радянські. В інституті щодо цього плануються громадські обговорення. Yeah.